Народна артистка України Ірина Білик сьогодні святкує ювілей. В день народження Білик втекла за кордон на море із друзями і новим коханням. Він молодший від Ірини на 17 років, але саме із ним в жінки пов'язані надії на майбутнє поповнення. Як до потенційного зятя ставиться мати зіркової доньки і про що мріє вся родина Ірини? Про це далі. У 45 вона досягла майже всього, про що колись мріяла. Стала народною артисткою України, придбала дім під Києвом, виростила 15-річного сина Гліба та певна. Моя сказка ще тільки починається. Нова – перший концертний тур Білик, із яким 25 років тому вона об'їхала Україну. Мати згадує, тоді Ірина ночами писала пісні, записувала їх удома з продюсером та першим коханням Юрієм Нікітіним. Його Ганна Яківна досі називає найдостойнішим чоловіком доньки. Слава Богу, в неї було спочатку з Юрою все нормально. Вона, звичайно, хотіла сім'ю, хотіла дитину. Ну, щось їм мішало. Хай живе надія. Люди так розступалися, нас пропускали і кажуть: Ірочка співа. Це йде з душі, це йде від Бога. Співає, аби купити іграшки для тих, кого сильно любить, зізнавалась юна Іра. Для мене щастя, коли я у вісні бачу, як я йду в магазині і купую маленькі іграшки. Кожен сон закінчується тим, що я їх набираю дуже багато і не можу розрахуватись. Мрії про іграшки змінювалися на мрії про чоловіків, а її скромний образ на яскраві костюми та зухвалу поведінку. Білик заводить гучні романи, скандальні витівки коментує жартома. Мой любимый мужчина надел мне сейчас колечко на палец, поэтому я не могу сказать и открыть тайну. Украина, будьте счастливы. І лише раз плаче на публіці, коли судиться з таблоїдом через обвинувачення в нетрадиційній орієнтації. Я більше плачу, ніж вона. Це дуже з них збивають, коли пишуть у пресі негарні речі. Мати додає, що про всі романи дізнається від доньки та вже знайома з 28-річним парубком, з яким Ірина святкує нині 45-річчя. Гітарист Орест Жук відомий під псевдонімом Галицький. 2 роки тому він зізнався Білик у коханні і нині працює в її команді. Якщо в неї на душі лежить от такий спосіб, як можна людині запретити? Я теж не люблю старий. Ну, ще мене ніхто тещою не називав. Мене коли запросять, я скажу. Коли мене Каляденко називав, моя любима теща. Я завжди говорила, мій любимий зять. 45, ягодка опять. Ох, сколько я вручил колец от души, от сердца для народной артистки Украины Ирины Билык. Очень много, не сосчитать. Він єдиний із колишніх чоловіків Ірини, хто каже, й досі її кохає, але вітатиме вперше не обручкою. 23 квітня на ювілейному концерті Білик у Палаці Україна подарує спальний комплект. Хай спят и Ира, и Орест, хай спят спокойно. Но я не обижаюсь, она его любит, ценит, боготворит. І в свої 45 вона має всі шанси ще й вдруге народити. У родині Білик жінки довгожителі і там чекають на доньку від неї. Вона б дуже б хотіла, щоб у неї була донечка. Ну, поки мріємо. Валентина Мудрик, Роман Сукач, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.